З музикою я пов'язаний, в принципі, можна сказати, мабуть, напевно, від народження. Покійна мама співала, і в хорі співала, і я з нею їздив, і відповідно і на сцену вийшов перший раз ще десь років 4. Дуже такий позитивний момент спливає в пам'яті. Гітару я почав вивчати для себе, по суті, даже не для себе, а для дівчат, бо всім дівчатам завжди подобається, коли хлопці грають на гітарі, відповідно, бо профільно я скрипаль. Але після музичної школи так сталося, що скрипку до рук не брав вже дуже-дуже багато часу. З музикою я дуже тісно пов'язаний, переплетений. Музикою оповите все моє життя, скажімо так. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов коли хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. А з військовою справою я ніколи нічого не мав, крім строкової служби. Якщо ви маєте на увазі, що після вторгнення, чому я подався, ну, ідея була тільки така, що як не ми, то хто. Цей девіз, до речі, 128-ї бригади, в якій я мав честь служити. Хто як не ми. Я пішов на військомат, туди була дуже велика черга, до речі, тоді, ну, дуже багато людей було, і ми поїхали зразу, і буквально наступного дня, як приїхали, вже був перший бій, перше поранення. Були більш напружені дні, були дні, коли нас відводили на відновлення, відповідно, волонтери привезли, презентували гітару, я і там відзначився. Музика і там піднімала хлопцям настрій. О, мамо рідна, ти мене не жди. Мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж, бо не одна. Багато мальва насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Більшу частину служби ми були на Запорізькому напрямку. Але восени, якраз рік тому, рівно сьогодні якраз виповнюється рік, як ми заїхали на Бахмут. Відповідно, після того дуже були важкі тоді напружені бої, у нас були серйозні втрати. Після того нас відвели на відновлення. Знову ми попали на Запорізький напрямок, після того звільняли Херсонську область. І в грудні знову на Бахмут, Солідар. І в Солідарі, по факту, я і закінчив свою військову службу, отримав дуже важке поранення. У мене 3 осколки в серці. То я, можна сказати, унікальна людина. Один на мільйони, не знаю, на скільки мільйонів, але так казав лікар. А мав честь познайомитися з професором Тодуровим, один із найкращих на даний момент кардіохірургів у світі. Казав, що я унікальний. Танк нас підпрацьовував, танк розбирав будову, повністю весь боєкомплект вистрілів. Нам пощастило, можна сказати, тільки я і ще один напарник. Ми отримали поранення, але він не важке.
Я був старшим групи, я групу вивів без втрат. Певно, що Господь Бог залишив мене ще трошки на цьому світі, бо щось ще я не встиг доробити і щось. Він посміхнувся і сказав, що ще будь тут. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. На даний момент я переспівую, більше переспівую. Є багато пісень, які торкаються серця, отак от, я би сказав, які зараз із усіма цими подіями просто переосмислюєш тексти. Хочу побажати всім триматися, перемога обов'язково буде за нами. Хотів би окремо передати привіт хлопцям свого підрозділу, які зараз боронять нас, завдяки яким ми маємо змогу працювати, пити каву, писати інтерв'ю. Дякую. Як зійде сонце, вийде на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Підеш ти полем мальви буйних луг, торкнеться твоїх рук. Життя, мов пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо я ласку не встиг ти принести, прости. Прости.